В крупных украинских городах буквально через месяц-два может появиться скоростной интернет. На государственном аукционе трем мобильным операторам продали частоты на связь четвертого поколения 4G. Победители заплатят в бюджет 5,5 миллиардов гривен. На аукционе был и президент. Он сказал, что исторически это событие можно сравнить с предоставлением безвиза. Друзья, за 4 роки мы впровадили 2 сучасні технології. Відмінність або різниця між ними – це як пересісти з дрезини на надсучасний швидкісний експрес. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день це є яскрава демонстрація, як змінилася Україна. Україна повертається в Європу в тому числі і по рівню IT-технологій. Перші включення 4G, і ми очікуємо, що через місяць-два вже будуть у великих містах. Ми не очікуємо значного підвищення цін за нову технологію. Для всієї галузі це новий стимул для розвитку, новий стимул для інвестицій, новий стимул для того, щоб розвивати інфраструктуру і вкладати кошти в Україну.